Все, сачок побіг. Нині на заході та півночі України, де найбільше лісових поясів, у шанувальників мультивітамінів весни – час експедицій. Вони в активних пошуках корисного весняного спрайту – березового соку. Береза – одна з найактивніших учасниць озеленення Кривбасу, розповідають місцеві вчені. В місті ростуть два види берези. Найбільш розпространена береза повисла і немножко унікальна береза пушиста. Всі види берези благоприятствують для збору соку. Процес сокообразування наступає, як тільки прийшла весна, коли стало чуть більше плюс 5 градусів, побіжав. Як узнати, посмотреть на почки. Почки почали немножко набухати. І якщо там є якась ранка на дереві, можна глянути на ту ранку, і ранка починає вже, скажімо так, сокодвіження. Криворізькі вчені зауважують, у нашому регіоні берези на межі виживання. Тож будь-яка процедура, і сокозбір у тому числі, може датися в знаки на дереві. Воно просто загине. Зараз ми перебуваємо в березовому гаю. На прості пристрої для збору березового соку не натрапили. Хоча ось такі дірочки від його збирання залишилися. До речі, багато хто назву березень асоціює саме з початком руху соку у березах. Бо інша назва цього місяця – соківник. Тож дендрознавці рекомендують сокувати за межами Кривбасу. Нужно выехать за пределы 30 километров, желательно выехать на север, там, где березы находятся в более благоприятных, скажем, условиях жизни, роста, развития, и только там можно брать сок. Є свої правила збирання березового натурпродукту. Я бы рекомендовал сделать профессиональную дырку, просверлить диаметром, ну, так, в районе 5 копеек, такое, в эту дырочку вставить металлическую трубку под наклоном, из ней и под трубку поставить емкость для приема березового сока. Емкость желательно накрыть марлей, чтобы туда не попадали разнообразные насекомые. Завершивши сокозбір, отвір рекомендують обробити садовим варом, який допоможе уникнути інфекції та сприятиме гарному росту дерева. Простіші способи – замазати ранку глиною та зафарбувати, чи замастити мохом. Відтак дерево віддячить солідними порціями живої води. Якщо дерево мощне, красиве, то ще толщина около 10-літрового відра, може за сезон дати 40-50 літрів сока без вреда для самого рослини. Користь березового соку переоцінити важко, розповідає нутриціолог Катерина Чорна. Має дерево й свої ритми, що впливає на активну циркуляцію її поживної рідини. В першу чергу це вітамін С та вітаміни групи В. Також там багато різних мікроелементів, таких, наприклад, як залізо, і дуже багато амінокислот. Найцілющі властивості сок березовий має в період з 8 ранку до 16 години дня, оскільки у берез існує свій біоритм, так само, як і у людини. Жива вода з берези – неабиякий фільтр та тонік, а ще імуномодулятор, що доволі актуально під час епідемій. Очищує від токсинів, від шлаків, виводить різні солі, залишки від ліків і очищує організм. Налагоджує процеси обміну речовин, підвищує наш імунітет. Цілюща рідина – ще й яка косметичка, в якій є все, щоб тонізувати та лікувати шкіру, зміцнювати волосся. Вмивання березовим соком буде сприяти очищенню шкіри і буде прибирати прояви акне. Одна склянка соку в день протягом 3-4 тижнів і ви відчуєте себе живчиком, показали численні дослідження. А ще помахайте рукою депресії та хронічній втомі. Протипоказання до споживання продукту мають алергіки на пилок березових сережок, немовлята до півроку та люди з сечокам'яною хворобою. Кількість рецептів прозорого весняного вітаміну чимала. Його консервують, заморожують, готують сироп, квас, лимонад, настоюють на сухофруктах, ягідному соку та травах. Проте найкраще, радять спеціалісти, споживати його в свіжому вигляді, без додавання цукру та консервантів. Ірина Павленко, Микола Замковий. Постфактум.